Ой, на чорному морі, да на камені біленькому, там стояла темниця кам'яного. А в тій темниці 700 козаків бідних невольників пробувало. Да ні Божого світу, ні сонця праведного. Очі ніколи не видали. А до тієї темниці дівка-бранка Маруся попівна, бо у Славка прибувала. Да через залізні ворота до козаків бідних невольників гукала. Гей, козаки бідні і невольники, угадайте, який сьогодні день у нашій землі християнській. А козаки бідні і невольники та є зачували, дівку, бранку, Марусю, попівну, Богославку по голосу пізнавали. Та до неї словами промовляли: гей, дівко, бранко, Марусе, попівно, Богуславка, відки ми можемо знати, який сьогодні день у нашій землі християнській? Як ми уже 33 роки, як у цій темниці пробуваємо. Світу, ні сонця праведного, очі ніколи не видаємо. Гей! Дівка Бранка Маруся попівна, Богуславка та й зачувала, до козаків бідних невольників словами промовляла. Гей, козаки бідні і невольні, у нашій землі християнській сьогодні Великодня субота, а завтра буде святий день, великий день. Ох, як тільки ж козаки так.